Королівський оркестр виконує гімн НАТО. Генсек розрізає святкового торта. Це урочистості до дня створення Альянсу. Сьогодні організації виповнилося 75 років. Та на зустрічі не лише про веселощі, а й про питання обороноздатності, зокрема й України. То чи матиме підтримку наша держава? Ексклюзивно з Бельгії Альбіна Гриненко. Вітаю, Ніколь. Я вже другий день працюю у штаб-квартирі. Сьогоднішня зустріч присвячена дню створення Альянсу. Зібралися 32 міністри закордонних справ. Генсек разом із головою військового комітету НАТО вшанували пам'ять усіх загиблих під час операції Альянсу. Потім почалася урочиста церемонія з нагоди 75-річчя з дня створення НАТО. З промовою виступив генсек Єнс Столтенберг. Сьогодні НАТО більша, сильніша та згуртованіша, ніж будь-коли. На початку нас було 20 членів. Сьогодні нас 32. Отже, ми усе робимо правильно. Ми допомагаємо поширювати мир, демократію та процвітання по всій Європі. На урочистостях виступили і міністри закордонних справ. Вони привітали Альянс з ювілеєм, підкреслили, що НАТО стає дедалі потужнішим. І наголосили, що спільними зусиллями мають вберегти Україну від російської агресії. Прошу пряму мову. Ми також вдячні, що коли ми бачимо російську агресію та війну на Україні, союзники по НАТО відгукнулися на наш колективний заклик зміцнити східний фланг. І східний фланг сьогодні надзвичайно сильний, тому що ми всі разом. Як Альянс цінностей ми будемо продовжувати підтримувати Україну, тому що народ України заслуговує на те, щоб жити в мирі та стабільності. Королівський оркестр Бельгії та оркестр морської піхоти Королівського флоту виконали гімн НАТО. На зустрічі показали пам'ятний документ «Вашингтонський договір». А ще генсек разом із міністеркою закордонних справ Бельгії розрізали святкового торта. Після урочистостей Єнс Столтенберг поспілкувався з нашим міністром закордонних справ Дмитром Кулебою. Вони обговорювали підтримку України, зокрема, її потребу в Петріот. Вже згодом відбудеться зустріч, присвячена нашій державі. Для нас виділили окремий кількагодинний блок «Україна-НАТО». Усі подробиці зі штаб-квартири чекайте вже у наступних випусках. Ніколь. Дякую, Альбіно. Це була наша кореспондентка Альбіна Гриненко, яка вже другий день працює у штаб-квартирі НАТО. Розповіла про урочистості та зустрічі до дня створення Альянсу.